баги для українських захисників майструють вінницькі волонтери, на базі яких автівок їх виготовляють. 17 переселенців, серед них п'ятеро з інвалідністю, прихистив реабілітаційний центр Шаргорода. У Вінниці відбулось ралі і виставка ретроавтомобілів на підтримку ЗСУ. Це «Комашка 3.0». Так вінницькі волонтери назвали третій баги, які виготовили для українських захисників на південному напрямку, розповідає Михайло Ткаченко. Зробили його на базі Нісан Прем'єра. Авто потрапило в аварію, але, каже, отримало шанс ще послужити військовим. Двигун тут двохлітровий дизель. Перевіряємо його систему запалення, систему приску. Замінюємо зазвичай мастила, всі фільтра. Андрій Кравчук каже, аби авто могло їздити бездоріжжям, змінюють ходову. Піднімаємо максимально кліренс для того, щоб машини автомобіль успішно проходили там, де не проїде звичайний автомобіль. І, в принципі, це вже неодноразово рятувало їм життя. Перекурено солдати, та за зволенька собі кувала. Площадка для того, щоб боєць міг стояти на ній доволі впевнено, нормально. Тут ще будуть робитись скріплення для поясу, і зверху буде встановлена турель для кулемета. Фактично, цей автомобіль призначений для того, щоб виконувати швидкі бойові завдання. А ще поставили протекторні шини, зняли передню панель, залишили нічну підсвітку. Надійні практичні сидушки, вони, можливо, виглядають не зовсім комфортно, але в них доволі зручно сидіти. Іноді буває при тестуванні, залітає вода, залітає болото, залітає все. І ця сидушка має бути така, щоб її змити, вимити все, видути. Виготовляють такі легкові автомобілі для розвідників. У роботі керуються їхніми персональними побажаннями, каже Кравчук. Кожен багі відрізняється один від одного. На одному з автомобілів там встановили турель для обстрілів. Деякі автомобілі зроблені для того, щоб вивозити поранених. Тобто, в принципі, фактично такої універсальності якби немає. Поруч волонтери відмірюють, ріжуть метал та зварюють каркас для наступного багі. Це вже «Комашка 4.0». Цей даний засіб був в окупації, на ньому їздили загарбники нашої країни. І головний лікар Херсонської обласної лікарні вирішив, що він не буде їздити більше на цьому транспортному засобі. Він знав, що є волонтери, які виготовляють в Вінниці баги, і вирішив просто віддати безкоштовно цю машину. У салоні вирізали передню панель, вийняли сидіння, каже Михайло Ткаченко. Ми запланували собі рівна площадка, а сюди буде встановлено також сидіння. Перший багі волонтери виготовили на базі ВАЗ-2106. Його українські захисники назвали «Боня», розповідає Денис Міляновський. Зорганізувалися чоловіки 6 червня, відтоді, каже, виготовили і відправили два баги, відремонтували два позашляховики. В нашій команді є і підприємці, і лікарі, і механіки, і зварювальники, і, скажімо, бухгалтера, економісти. Всі працюють на рівних. Вартість виготовлення одного такого багі різна, каже Михайло Ткаченко. В середньому 150-200 тисяч гривень. Гроші збирають на монобанку. Кожне авто перед відправкою фарбують, опісля тестують. Бувають рецензії, ну, такі відгуки про наші машини, що уряд каже, по вашій працювали два тура, каже, і хлопці виїхали. Ми вдячні нашим волонтерам, які допомагають в ремонті. Великі у них руки, щире серце і добра душа. Слава Україні! Героям слава! Міляновський каже, «Комашку 3.0» захисникам повезуть у понеділок. Олена Карбівська, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниця. 17 переселенців прихистив на Вінниччині навчально-реабілітаційний центр, що у місті Шаргород. За півтора року, відколи тут, вже обжилася, каже переселенка з Авдіївки Надія Боєва. За місяць бабусі виповниться 90. У себе вдома, тільки не вдома. Греють, дають, кушаємо, стираємо, убираємо. Все у нас, все як вдома. Нас не обижають, наоборот, за нами пекуться. Я ще таких людей за 90 років ніколи не бачила. Суспільному Надія Боєва розповідає, до повномасштабного вторгнення жила в Донецьку. Після 24 лютого 2022 року переїхала до доньки в Авдіївку. Почалась війна, почалась стрільба, і оце ми, хата почала горіти, да, і нас окна витягнули, її і мене. У грибі сиділи. Холодний, холод, голод, ні стекол, ні дверей, нічого не було.
60-річний В'ячеслав Томілі народом із Солодара. Розповідає, після одруження з родиною переїхали до Бахмута. Війна підірвала здоров'я дружини. Торік, каже, її не стало. На Вінниччину з-під обстрілів виїздив із 35-річним сином, в якого інвалідність. Старого має залетів самоліт і почав потихеньку бомбити. Потім вже до 10-го числа почали міни падати. Вони спочатку падали, Терекон так плоско йде. Воно нас якраз получалося нас поселок, нас прикривали терекони. Потім почав падати на терекон, за терекон, потім на першій вулиці, на вторій вулиці, потім вже почала у нас в огороді, вже почала хату трощити. Навчально-реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, в якому розмістили переселенців, у Шаргороді діє з 2018 року, розповідає його очільниця Галина Понько. Тут надають послуги особам з інвалідністю від 3 до 35 років. Психолог у нас працює, логопед, корекційний педагог, у нас є масажист. От, дуже би хотілося реабілітолога, але дуже важко знайти людину. Наразі в центрі, за словами Галини Понько, отримують послуги майже 30 дітей з інвалідністю. З них 5 з числа переселенців. Кілька разів на тиждень тут проводять майстер-класи, розповідає представниця громадської організації «Справа Кольпінга» Наталя Прочко. На кожному занятті ми можемо розвивати ту чи іншу здібність дітей і також дітей, які мають інвалідність. Наприклад, коли ми говоримо про майстер-класи з виготовлення чогось дрібного, то активно розвивається дрібна моторика рук і відповідно також буде розвиватися і півкулі мозку, і співпраця між півкулями мозку. Для переселенців у центрі виділили 3 кімнати. За потреби, каже Галина Понько, зможуть прийняти ще 23 людини. Проживання для них безкоштовне. Готують переселенці самі. Овочами, борошном та крупами їх частково забезпечують волонтери. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини, Вінниччина. 20 запорожців, ягуарів, мерседесів та інших машин 20-го століття представили вінничанам та гостям міста у рамках автомоторного змагання «Раллі Поділля». Ретроавтівки припаркували на площі Водограй, що у центральному парку імені Леонтовича. Заїзд ретроавтівок стане першим етапом змагань ветеранів Федерації автомобілістів України, розповів Суспільному співорганізатор заходу Олександр Вдовиченко. Вже сьогодні приїхали машини з багатьох міст України. Це і Дніпро, і Кривий Ріг, Жовті Води, Житомир, Київ. Багато машин. Вінничани виставили свої машини. Це таке перше ралі Поділля на підтримку Збройних сил України. Стартує першою Вінниця. Це так було вирішено, бо Вінниця, вона в найкомфортніших умовах, в центрі України знаходиться, і є багато людей, які погодились приїхати сюди, всім якби близько до нас доїхати. Серед учасників подільського ралі – автогонщик Роман Щепков. Чоловік минулого року представляв Україну на ралі «Монте-Карло Класік». До Вінниці, каже, приїхав із Запоріжжя. Суспільному показує своє авто бірюзового кольору ЗАЗ 71-го року. Ми його повністю розібрали і повністю зібрали своїми руками, власноруч, замінивши на більш сучасні, сучасні матеріали, які використовуються в підшипниках, в двигателі, в коробці переменних передач. Тут все аутентично, це основне требування учасників ралі. Представив своє авто на ретро-виставці і вінничанин Валерій Матвійчук. Німецький легковик Adler Strom Form 1939 року придбав, каже, для власного задоволення. Максимальна відстань, яку на ній долав, 100 кілометрів. Я її таку купив трошки. Тільки єдине, що в них раніше був колір, такі темні кольори, там зелений, чорний, а ми її пофарбували, щоб цей, ну, щоб вона була яскрава. Мотор, правда, тут вже на ній не рідний стоїть від Волги, а все таке, ну, всередині тут. Ну, знаружі старалися зробити якби більше, щоб воно було таке, як воно було в ті часи. У рамках подільського ралі зорганізували і виставку «Ретро по-вінницьки». На ній представили автомобілі, мотоцикли та велосипеди, які раніше експонували в музеї ретротехніки на Соборній. Розгорнули виставку теж у парку, в павільйоні колишнього автодрому. За словами Олександра Вдовиченка, вхід на виставку за донати. Гроші збирають на безпілотник для однієї з вінницьких бригад.
Серед відвідувачів виставки – 11-річний Акім. Найбільше, каже, йому подобаються військові машини. Ось та військова машина армії США і ось ця поліцейська машина. Дуже круто, що тут можна щось потицяти, тому що в багатьох музеях це не можна зробити. Офіційну виставку відкриють у вересні на День міста, каже Олександр Вдовиченко. Сьогодні вона працювала протягом дня. А ось ретроавтівки у парку були до 5-ї вечора. Далі рушили до бару. Фінішуватимуть автівки у Кам'янець-Подільському, каже Вдовиченко. За словами автогонщика Романа Щепкова, наступні етапи автомоторних змагань проведуть в Одесі та Дніпрі. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. До відбору на Олімпійські ігри готуються вінницькі хокеїсти. Тренер Павло Мазур каже, українську збірну з хокею на траві, до якої увійшли 11 наших хлопців, вдруге в історії відібрали до Олімпійського кваліфікаційного турніру перед іграми 2024 року. Вдруге в історії відібрались на заключний передолімпійський кваліфікаційний турнір перед Парижем 2024. Путівкою на відбір стало срібло, яке хокеїсти вибороли на чемпіонаті Європи. Змагання з 23 по 29 липня проходили в Дубліні. Ірландія, каже тренер, всього участь у чемпіонаті брали 8 команд. Були розподілені по 2 групи, по 4 команди. У нас у групі достались такі суперники – це господарі змагань ірландці, національна збірна команда Чехії, національна збірна команда Португалії та національна збірна команда України. Нам вдалося посісти після господарів друге місце. До Олімпійського кваліфікаційного турніру готуються два Володимири – Костечко та Жмиренюк. Хлопцям по 21-му. Суспільному розповідають, у хокей на траві грають зі шкільного віку. Обидва – на позиції захисників. Неймовірно мені сподобався саме цей вид спорту, оскільки тут йде за дія усього тіла. І це супер, ну, супер цікавий спорт. Обрав випадково, в школі запропонували, я так з першого класу і вирішив піти. А потім дізнався, що батько займався також цим видом спорту. Хоча він про це мовчав. Коли ти малий, ти цього не розумієш, а коли вже доросліший, тобі подобається ця швидкість, інтенсивність, жага до перемоги. Тому всі ці фактори впливають на те, що ми любимо цей вид спорту. Костечко каже, на чемпіонаті Європи грали 4 періоди по 15 хвилин. Ми з чехами вдало зіграли, з португальцями так само супервдала гра, а з ірландцями саме в груповому етапі ми зазнали поразку 7-0. Найважче, я думаю, що це була гра з італійцями, це був полуфінал і саме за вихід в фінал. Чемпіонат Європи показав, над чим ще потрібно працювати, каже Жмиренюк. Швидкість мислення, сильніші передачі, всі фактори такі, які потрібно використовувати. Чим швидше ти приймеш рішення, тим буде краще для команди. Ваша задача, зелених, забрали. Тренер Павло Мазур розповідає, збираються 6 разів на тиждень, щодня на тренування витрачають 2,5 години. Це загальнофізична підготовка, це спеціальна підготовка, це швидкісно-силова підготовка. Тому що якщо є база цих всіх компонентів, далі все можна шліфувати техніку, тактику, стандартні положення. Олімпійський кваліфікаційний турнір, каже Володимир Костечко, пройде на початку 2024 року. Куди поїде українська збірна – до Пакистану чи до Іспанії – поки не знають. Головне, каже, перемогти і потрапити на літню Олімпіаду. Олімпійські ігри будуть проходити в січні, тому в нас є великий проміжок часу, щоб набрати наш максимальну форму, рівень і досягнути піку. Тому, звісно, це величезний шанс для нас усіх, і ми будемо націлюватися тільки на вихід до Олімпіади. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 1631 прізвище. Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах.